Так, друзячки, всем привет. У нас тільки-тільки пішов електрик. Сейчас я по ангару розкажу, що і як, на якому етапі. Дядь Вітя електрик тільки пішов. Коротше, яка ситуація по генератору і по крупорушці від генератора. Значить, що дядь Вітя зробив? Це включається, ну, в розетку или в генератор. Він поставив кнопку, потом добавив конденсатор, ось він, на 70 мікрофарад, оцей конденсатор. Ну, а ці два тут були по 20, це було, ще я купляв, а не було, просто один ми поміняли, він згорів давно вже. І оце я новий заказав, то він поміняв, бо там стояв коробочки старого образця. Короче, ніфіга вона не запускається. Добавили на 70 мікрофарад, вибиває автомат. От розетки, звісно, запускається взагалі як, ну, мгновенно. Получається, як кнопка нажимається пускова, вона додає ще той 70 мікрофарад в конденсатор. Отак раз, бросується, вона включена і вже включений сам конденсатор. Все зараз чітко, хорошо, но надо, получается, менять рубильник оцей. Його вибива. Ми починаємо запускати крупорушку, вибива. Як каже дядь Вітя, якщо його поміняти, ми можемо поставити мощний автомат. Ну тоді ж уже гарантії нічого не буде. Він же в мене на гарантії год. Скільки я тут, а місяця не пройшло, як я його купив, тоді гарантія вже ж не буде, ми його розберемо, поміняємо, на свій лад переробимо, тоді воно, гарантія, грубо говоря, уходить. Ну а так, звісно, да, от, допустим, якщо я, от розетки, от обична розетка, ну, у мене просто тут ще немає електричества, бо писали, що і світ проведе. У мене електричества нема. Тут поки все на переноски, а вже буде ангар, і ми проведемо общу електрику сюди. От. Ну, от на переноски, звісно, ну, включена в розетку, запускається, ось показую як. Мгновенно. Мгновенно, хорошо. Просто класно. От генератора воно так не запускається. От генератора тільки нажимає кнопку пуск, зразу воно вибиває автомат. От вам і все. Отак. Воно то понятно, у мене генератор на всі мої нужди хватає, насоси все робить. Ну, єдине, що не підключу, я крупорушку. І от може хто там щось з вас щось понімає, я показав. Також я набрав конденсаторів. Ось на 50 мікрофарад кондер. На 50 новий. Це 2 на 2 на 20 мікрофарад, ну, бо от 3 один ми поставили, і 2 купив на 10 мікрофарад. Ну, може, додати там таке, що. Ну, тобто вони пригодяться, так на крупорушки, щоб були, то пригодяться. Так-то я пшениці набиваю, от, допустимо, усі ящики, бочки, у мене все повне. Всього нормально хватає, а іменно, вдруг не буде світа дуже довго, там, неділями, тоді. Оце якби із-за цього я. А так, а я спрашував, кажу, дядь Вітя, а якщо додавить там ще один, він каже, воно нічого не дасть, автомат вибиває. І все. Оце таке по генератору, друзі. Що ви мені писали, додав конденсатори, зроби через пускову кнопку, все зробили, ніфіга, вибиває. Ну і, понятно, в нього нема 3300, в ньому хоч би 2,5 було кіловата. Ну і припуски вибива. Так. По ангару, по нашому. Значить, що ми
поставили стойки, уже там торцеву стенку всі поставили стойки, вже почали розкручувати і самі перемички. Також поставили вже на цю сторону. Ось стоять. Це у нас 5 метрів ворота будуть. І оцю треба зашити. Це ж теж йде ангар. Це раз. І виходить, все пішло вже ну, вище, робити у висоті і якби трошки медленні вже почав йти процес, тому що з кожним крабіком, то його приварити, то прикрутити, все вверху. Виміряй, ну і так далі. Оце ми зараз, отан верхній брус, що йде на торцевій стінці, ото вже низ вікна. Следующий брус буде 60 см вище, і то будуть у мене на тому рівні вікна. Вікна будуть в кожному прольоті, ну, крім торцевої стінки. В кожному прольоті. От раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, 11 вікон. 11 вікон будуть точно ж такі самі, як і я на сарай робив. Ось отакі. От як в мене на сараї, на моєму, що ми строїли. В тому году і поза тому году з холодильників двері. Ось, ну тут їх два у мене пакета, 4 стекла. Тут ось один пакет, 2 стекла. Отак я четвертя поробив. І все, і оттуда вікно знімається, от прикручені навіси. І воно відкривається вверх-вниз. Ось воно стоїть, кстати, що я вам показую. Ось вони стоять. У мене вони є. Я тоді купляв їх на сарай і зразу набрав трошки лишніх, думаю, може буду щось строїти. І отакі ось вікна будуть в кожному прольоті. Ну, вони в мене везде. Тут по два йдуть вони, по два пакети, 4 стекла. Ну і, коротше, на зиму я ставлю їх по два. Коротше, отак. Думаю, понятно. Оце ж на цей... Хотів спочатку вище поставити, а потім думаю, ну що вище, там вікно і зразу, грубо говоря, там і криша почнеться. А так нормально буде. Коротше, отакі діла. Спрашували, як ви виміряєте верх труб, тому що як я варив стойки, ой, кажу, варив, як я бурив землю, заливав сваю і закладну, і поставив, і поварили всі стойки. Як ви виміряли висоту? Ніяк. Ми так і поварили, грубо говоря, як земля йде, усі сваї, так ми стойки поставили. І от ми гонимо брус, він йде ровно по уровню у нас. Ровно по горизонталі. І ми йдемо, пройдемо вікно, і у мене закінчиться самий верхній брус під кришою, там, де 10 см труби залишиться, де 5, де там 7, де 3, де 2. І ми лишні труби пообрізаємо над брусом уже верхнім. От, вийде, допустимо, ось так. Тут така сама ситуація була. От. Поставили брус верхній, ідеальний. І вон даже видно, вон треба. Друга труба від начала треба обрізати 5 см. Десь іще, де молоток не треба. І ота перша треба обрізати 3 см або 2. А так воно все ідеально. Сразу ми нівеліром відбили повністю внутрі ангари. На ангара стали, от на центрі ми. І по кругу поставили метку. От у нас метка, іде вона по кругу. От наша метка. От метка і стрілочка. І так у нас на кожній трубі метка і стрілочка на основних. Ось тут так само. Бачите? Метка і стрілочка. От. І брус по ній був, а потім ми ниже опускаємося. І так везде. Оце основна наша метка. Просто от вона ідеально рівна. І ми цієї метки пляшемо і вниз, і вверх. На це відвіту. Потім як ви крутите сам брус до труби. Ну, тобто... От, допустим, крабики наші понятні, крабик прикручений оттуда, потім ми знутрі, як накриємо кришу, крабик ще приваримо тут, в крабик понятно, що ми крутимо, а як ви крутите там? Показую теж. Це такі питання, якби, на які треба відповідати. А тут ми крутимо на цій стороні отак. От.
Тут 4 саморези, я не пам'ятаю, чого 4. Ну, а так, а там по 3. От, допустимо, тут у нас, отут, труба дуже товста, з почти 10 мм стінка, ми її не прикрутимо наскось. Приварюємо гамок і збоку прикручуємо так. Ну, а тут вже прикручується вона просто, ось 3 самореза, вук, наскось. Тобто тут 3-4 мм труба, більш-менш крутиться хорошо. Ну, і так же і всі, бачите. Понятно. Зараз, як ми доганяємо вже самі стіни, оцей брус, виганяємо до верха, тобто над вікном, що проганяємо весь, і все. Ті лишні труби, там, де які хвостики постуються, обрізаємо, а верхній пояс залишаємо. Там вже натягуємо нитку від тої стойки до нижньої стойки. Отмічаємо, обрізаємо і наверх накладаємо трубу, приварюємо. От А до Я, бачите, вона стоїть, виходить, на 5 стойках. Ота труба, що я казав вам, там ферма не треба, вона як ферма робити не буде. І така ж ситуація тут, ну тут менше стоїк на 2, ну тут ми над воротами зваримо міні-ферму під низом, яка буде держати, тож однеї буде йти стойка під трубу. Ну а там везде вже 5 ферм, на кожного 2, 3, 4, 5, 6 стойка, це будуть йти ферми. На розстоянні 2 метри. На розстоянні 2 метри, що я так робив, тому що дуже хорошо і ефективно працює брус 100 на 50. От, він надіжний, не так, що там люфт. Тобто хорошо, крепко прикручений і держить. Так же само на кришу брус. Будемо ложити льожа і дуже такий виходить крепко. А якщо був би прольот не 2 метри, а 3, вже треба брус не льожа ложити, а ставити наруб. Ну і так само стіни вже були жидше, або треба ставити товще брусок, або, ну коротше, щось робити більше і усиленіше. Ну коротше, на такому етапі ми по ангару. Вроді би вже таке, ну казався таке, вроді би здорово, як самі стойки були, а зараз вже, от вроді би стою зараз на вході ангару, це ж вход є. Ну такий, ну як не маленький, ну сказати там огромніший, то не скажеш. Коротше, так, посчитав я профліс на кришу, там 200 з чим-то квадратів треба, тому що нахльости, перехльости, оце все. І на стіни треба більше, ніж на кришу. От так, бо стіна ж іде і задня, і ще той весь вагон, і оця, і треба також підшивати отут потолок, і сам оцей же ж кормоцех впереді фасад зашити. Тобто все треба довести до ума. Коротше, отак, друзі, отакі-то у нас пирожулі. Ну, о що, ось на такому етапі. Робимо самі, я і дядь Саня, потихоньку, не спіша, своїми силами. Доробимо і почнемо, ну, нам головне догнати брус. Брус догонимо, тоді вже і монтаж ферм. Ферми краном закинемо і потім вже будемо облазити, обварювати їх. А ферми поставимо обваром, вон брус лежить на ферми. Отак. Бруса я вже посчитав, чуть-чуть не хватить, може штук 10 брусин не хватить. І то не хватить, то сюди треба буде. І на фронтони койде. Типа не хватить. Отак. А так, отакі діла. По крупорушки всі все поняли, які совети від спеціалістів. Давайте, кажіть, предлагайте. Автомат ВБВ, навіть з добавочним конденсатором на 70 мікрофарад. Я хотів і казав, може давайте ще 50 добавимо, щоб було 130. Він казав, воно нічого толку не дасть, ВБВ автомат. Ну, рубільник ВБВ. А поліз туди на хіміч, може і воно це, ну, стоє воно те чи не стоє. Неізвісно. Коротше, такі, друзі, діла. Кое-які труби вже ставили, не красили, тому що, ну, як та варіант, а тут дві. Бо то погоди не було, то заморозки з утра, то трохи дощик. Коротше, кажу, давай ставить, щоб не затягувати роботу, ставимо. А потім вже внутрі, як буде криша, облізе, ну, на кожну трубу залізем, будемо красити.
все равно там десь будем підварювати чи підкрашувати, треба буде підґрунтовувати, поэтому кажу, давай так, нам главное накрити кришу, щоб сніг, дощ, а ми можемо внутрі робити. Ну, а потім поетапно треба вкривати кришу і треба зашивати стіни, а тоді вже переходить на внутрішню частину і внутрі робити усе. Тому що спочатку робиться наружка, а тоді вже внутрянка. Ну, то вже зовсім друга історія. Так що, друзі, спасибо за внимание. Думаю, відповів, хто які питання задавав. І отак. Всім пока і всім до скорої зустрічі. До понеділька.